означає не тільки half-life, він також означає функціональне програмування. І, типу, яким чином це відноситься до нас, якщо ви відкриєте на Вікіпедії JavaScript, ви побачите, що в історії написано про те, що в 95-му році Netscape Брендану Айку поставило завдання вбудувати мову програмування Scheme чи якусь схожу. І потім вже для прискорення розробки Netscape почали співробітство з компанією Sun Microsystems і типу Java, і слово Java, так, і ідеї із об'єктно-орієнтованого програмування почали вливатися в JavaScript. Але з самого початку він планувався як щось схоже на Scheme. І Брендан Айк в одному з своїх інтерв'ю так і каже, що типу його, в принципі, приволікла саме ця тема. Тобто, якби йому сказали одразу типу робити щось схоже на Java, то навряд чи він би погодився. І якщо ви відкриєте про Scheme, то побачите, що це діалект мови програмування Lisp. І Lisp – це є функціональна мова програмування. Вона одна із найстарших мов програмування, які існують, так, з 50-х років. І чому, як бачите, тут також цей символ лямбда. Чому лямбда? Тому що це лямбда числення, розділ математики, так, який був винайдений, ну, типу, давайте подивимось. Формальна система, так, тра-та-та-та-та. Чуваки придумали її в 30-ті роки і ще до появи комп'ютерів взагалі. І це, типу, чисто математика. І ідея в тому, що будь-яка зміна є лямбда-виразом. Що таке лямбда-вираз? Ми всі з вами, ця ідея повпливала на всі мови програмування, які зараз існують. Це в JavaScript, наприклад, це анонімна функція, яка одразу виконується. І тобто ідея, уявіть собі, що будь-яка зміна – це є анонімна функція, яка одразу виконується. І, типу, будь-що можна описати цими анонімними функціями, типу, і таке інше. Тобто все є функція. І центральною ідеєю функціонального програмування, центральною абстракцією, так, формою абстракції є функція. І, тобто, на противагу класам і там, класам в об'єктно-орієнтованому програмуванні, тут центральною ідеєю є функція. І все будується із функцій. І замість класичного того, що нам вбивали в голову багато років в університетах, наслідування, інкапсуляція, поліморфізм, в функціональному програмуванні використовується так звана композиція функцій. І, тобто, ідея в тому, що будь-яку із задач, які ми маємо в розробці софтверу, можна виконати набагато простіше не через об'єкти і якусь ієрархію цих об'єктів, а через невеличкі функції, кожна з яких виконує певну операцію, виконує її добре і, типу, просто щось приймає, якісь аргументи, і щось повертає. І оця композиція, яку ми маємо, спосіб комбінування цих функцій, так? Композиція, тобто, коли результат першої функції передається в наступну функцію, наступну і наступну. І для того, щоб гарантувати цю композицію, придумали таку річ, як, ну, не те, що придумали, як чисті функції. Тобто функція, тільки та функція, яка тільки приймає якісь аргументи і тільки повертає якесь значення. Тобто вона не змінює ніяким чином стан зовнішнього світу. Тобто аплікації, так, в якій вона використовується і так далі, там, зовнішнього скопу. І таким чином про цю функцію дуже легко думати, так, її легко розуміти, її легко тестувати, комбінувати з іншими функціями там, і так далі, і так далі. Якщо відбувається якась зміна цього зовнішнього середовища, ми називаємо це side-effect. Тобто чисті функції, side-effect-и. Це ті терміни, якими ми будемо надалі сьогодні оперувати, в принципі. Навіщо нам взагалі треба це функціональне програмування? Як я в першій частині казав, це, типу, покращує рівень абстракції,
зручність розуміння, тестування, там, архітектури, так. Тобто все складається просто з маленьких функцій, які зручно реюзати, і не треба при цьому заморочуватись про ієрархію об'єктів і так далі, і так далі. Ми можемо запам'ятовувати результати певних функцій, так, по аргументах. Тобто чисті функції, одна із їх властивостей є та, що якщо ми викликаємо одну і ту саму функцію з тими ж самими аргументами, вона завжди поверне один і той самий результат. І таким чином ми можемо запам'ятовувати відповідь типу цих функцій, так звана мемоїзація, і реюзати цю відповідь потім, ну, тобто при наступному виклику цієї функції вона не буде вже ніяких обчислень робити, а просто буде повертати певний результат. От, використовується рекурсія активно в функціональному програмуванні, використовується так звана імютабельність, така властивість структур даних, при якій, ну, типу, що означає, що структура даних не буде ніяк змінюватись. Тобто, якщо ми передаємо функцію якийсь масив, так, то вона поверне повністю новий масив. І нам не треба тримати в голові те, що це була типу посилання на певний масив, і що той певний масив або об'єкт може якось змінитися в тілі цієї функції, і так далі, і так далі. Ну, коротше, хто не дивився першу частину, я дуже рекомендую подивитися, але потім я щойно, в принципі, всю ідею розказав. Тобто сфокусуйтеся на ідеї про чисті функції і сайд-ефекти. Сьогодні я буду переходити до практики того, як це можна використати на практиці в своїй щоденній роботі. Почну я з Angular 1, тому що, ну, типу, тут я хочу трошки так історично, типу, як це у мене в житті склалося, моє знайомство з функціональним програмуванням і так далі, і так далі. Ну, не знайомство, а типу, мій пошук ідеального нірвани, розробки і, типу, до чого я прийшов і, типу, яким чином я йшов. Ну, я думаю, що багато з вас, так само, як і я, перед Angular 1 використовували Dojo, Backbone, Knockout, там, що там у нас було, UI, Prototype, там, jQuery, так, і інші, типу, фреймворки, які були певний час. Ну, типу, ця еволюція, вона відбувалася у нас на очах. І потім з'явився Angular, так. Ну, це було 6-5 років тому, так, ну, типу, світанок Angular. І на той час це було прикольно, тому що ті ідеї, які пропонував Angular, це було реально, ну, типу, круто і outstanding порівняно із тим, що було перед ним. Це повноцінний комплексний фреймворк, він, в принципі, зараз досі існує, так, і розвивається, і так далі. І він, в принципі, надає нам усі тулзи, які нам треба для того, щоб розробляти аплікуху. Я до цього трошки пізніше повернуся. Це одночасно і його перевага, і його недолік. Я використовував Angular із функціональним програмуванням в сукупності. Не скажу, що він дуже сильно, типу, дає можливість усі переваги прямо відчути, але, ну, у мене є досвід, ну, типу, наприклад, в сервісах можна цілком писати, наприклад, чисті функції, так, які не будуть змінювати властивості цих сервісів, і там, наприклад, я не знаю, в там директивах так само можна писати чисті функції і так далі. Тобто до певного екстенту можна використовувати функціональне програмування з Angular 1. Ну і, типу, там використовувати фреймворки, тулбелти, так, лоудеш, там, рамда, про які я казав в першій частині. Я сподіваюся, що ви їх використовуєте. В Angular 1 мені доводилось використовувати певний час Bacon.js. Це, типу, FRP, так, як зараз RxJS. Тобто, в принципі, знову ж таки, можна використовувати якийсь баз меседжів, на які ми можемо підписуватись, якось їх фільтрувати, там обробляти, трансформувати і, типу, якось на них реагувати. Це все можна було робити прямо в Angular 1, і ті, хто, типу, пишуть зараз на Angular 1, вони можуть це робити. Я тут хочу сказати, що чому взагалі я вирішив
розповісти про Angular 1, Angular 2, про Angular 2, так, тому що, наскільки мені відомо, багато хто зараз у нас розробляє в нашій компанії на Angular 1 все ще, і, типу, можливо, я впевнений, що є питання щодо того, яким чином Angular 2 змінює цю всю картину, так, і, можливо, ви хотіли, типу, спробувати Angular 2, але, ну, типу, не знали, як і з чого почати, тому що, ну, фреймворк величезний і так далі. І так само є чуваки, які пишуть на React, і їм просто цікаво, типу, поглянути і на цю сторону, так. І це все я буду розказувати в контексті ще й функціонального програмування. Отже, на Angular 1, в принципі, версія після 1.5 дозволяє нам додавати компоненти, типу писати компоненти більш в стилі React і Angular 2. І можна, в принципі, додати до нього TypeScript. І, в принципі, типу, досить окей, можна себе відчувати навіть сьогодні. Фреймворк живе і розвивається, ліп дуже багато і так далі, і так далі. Цей час, поки я розробляв на Angular 1, мені регулярно, типу, підкидали тему про React, що, типу, React – це круто, особливо функціональне програмування, React. І я, типу, я відносився, ставився до нього з скептицизмом, тому що, ви, мабуть, всі, хто розробляє зараз на Angular 1, розумієте, про що я скажу, типу, що JSX, так, маніпуляція шматками HTML прямо в JavaScript, і, ну, типу, взагалі щось нове і таке просте, типу, просто якісь компоненти з лайфсайклами, більше, типу, особливо нічого. Це треба збирати вручну, якщо ти хочеш додати там якийсь раутинг чи там щось таке. Більш часом тобі треба це робити вручну. Ну, типу, в той час, як в Angular, це все, в принципі, з коробки більш-менш дає. Це була така фаза, типу, denial, так, заперечення, типу. Потім я познайомився з Redux-ом. Я думаю, що кожному React-розробнику варто, типу, познайомитися з цим підходом до хендлення стейту всієї аплікухи, так, коли у нас є глобальний стейт, і він змінюється за допомогою чистих функцій. І це нам дає змогу тримати під контролем стейт нашої аплікухи, навіть коли у нас є дуже багато івентів, які відбуваються, і, ну, типу, нас хвилює послідовність, які вони відбуваються, щоб нічого не відбулося раніше, ніж ми цього хотіли, і так далі. Я сьогодні буду показувати, типу, як це робить Redux, але вже в Angular. Але, ну, типу, Redux реально змінив моє, типу, розуміння React-у і того, що відбувається. І, типу, мені дуже сподобалось, в принципі, працювати з React-ом після того, як я спробував Redux. І от сьогодні навіть мені доводиться чути такий тезис, що, типу, ну, так, я працював з React-ом на одному проєкті, типу, або на двох, або на трьох, ну, і мені, в принципі, не сильно сподобалось Angular крутіше. Ну, типу, моя відповідь в тому, що, типу, спробуйте Redux. Redux – це реально круто. І Redux – це одна із тих речей, яка взагалі змінює, типу, розуміння побудови софтвер-розробки. Я зараз дуже швидко буду переходити до практичної частини. Якщо хтось, типу, скучає, то не переживайте, скоро буде. Мені подобається порівнювати Angular і React як Ubuntu і Arch Linux. Так? Тобто, якщо Ubuntu, типу, тобі одразу з коробки все дає і навіть не питає, типу, і тобі доводиться відключати ті оновлення, типу, і видаляти вручну те, що воно там встановило, те, що тобі не потрібно. Але, в принципі, це підходить для новачків і для тих, хто просто не хоче заморочуватись, так? То Arch Linux, типу, якщо хтось в курсі, то це така штука, яку ти, в принципі, навіть при інсталяції, тобі відкривається просто консоль, і ти маєш термінал, і ти з терміналу, типу, вручну, повністю, по мануалу, типу, ставиш тільки те, що тобі потрібно, там, повністю, з самого початку будуєш свою систему.
Це тобі дає змогу, в принципі, потім орієнтуватися, ну, що ти знаєш і з чого зроблена твоя система абсолютно повністю. Ти витратив на це певний час, але тепер зато ти, типу, маєш можливість, ну, ти знаєш, із чого вона зроблена, немає нічого зайвого. Якщо тобі треба додати щось нове, ти можеш додати без проблем. В чому мінус цього підходу? В тому, що коли прийдуть інші чуваки, вони не зможуть цим користуватися, тому що тобі треба буде їм довго пояснювати, що це для того, так? Так само Angular і React, типу, приблизно. Хлопці і дівчата, замютайтесь, будь ласка, хто не замютався. Тобто Angular – це такий собі комбайн, який все тобі надає, все, що тобі може знадобитися, так, із коробки. Це супер круто, це корисно в великих компаніях, так, де є багато, наприклад, джунів, які, ну, типу, просто хочуть почати працювати прямо сьогодні, так. React – це штука, в якій, це такий конструктор, який, з якого ти будеш складати те, що тобі потрібно. Він тобі надає тільки ідею компонентів, так. В принципі, ідея компонентів шарить зараз усі майже фреймворки, мабуть, які є UI, так, тобто є якийсь компонент. Ця ідея взята із Web Components, який готується, типу, нам ось-ось скоро буде. Тобто нативно ці компоненти якимось чином будуть реалізовані. Ну, поки що це нам надають фреймворки. Тобто є ієрархія компонентів, які спілкуються один з одним через атрибути. І от, і в принципі, і в Angular, і в React, ну, і в усіх інших, в принципі, фреймворках, які зараз є, ця ідея, вона повторюється. От, React – це V in MVC. Ну, принаймні, чуваки із Facebook так його позиціонували, так, коли рекламували. Насправді, це не зовсім так. Це не тільки V, тому що, ну, типу, компонента, кожна реактівська компонента – це все ж таки клас, типу. Він має певні властивості, так, і він, ну, це не просто так, що якась функція бере дані і повертає просто HTML, так. Все могло бути насправді набагато простіше і в React. На жаль, типу, ні Angular, ні React, ну, не ідеальні в цьому плані, типу, функціонально-програмувальному плані, я маю на увазі. О, так, almost perfect for FP, DOM дорівнює функція від дати. Це те, що я розказував в першій частині, що, типу, ну, ідеально було б, якби у нас був фреймворк, який би дозволяв брати якісь дані, так, брати якусь чисту функцію, яку можливо комбінувати із інших чистих функцій, і отримувати на виході DOM і просто його рендерити, так. Ну, React ще додає до цього Shadow DOM, так, тобто, якщо якась частина не мала апдейтитись, то вона і не буде апдейтитись. Це відбувається behind the scenes, типу, нам навіть не треба про це заморочуватись, тобто це вже все оптимізовано для нас, ну, в принципі, це круто. Не крута частина – це те, що, так, він також забруднений OOP-ідеями, там, типу, методів, так, класів, наслідування, там, і, ну, типу, взагалі можна було якось і без класів, в принципі, обійтися, і так далі. Ну, якщо вже React, так, реактивне, вони себе реально з самого початку позиціонують як функціональні, типу, такі хардкорні чуваки, типу, але тут бах і, типу, знову класи. Навіщо? Ну, але, в принципі, з цим можна жити, і, типу, певний час все було досить круто, типу, я думав, що вау, це, ну, React і Redux – це те, що мені було потрібно, і тепер я буду до самого кінця свого життя щасливий. Happy End? Ні, тому що, на жаль, типу, в великих корпораціях не всі хочуть використовувати React, і не завжди, типу, тому що, ну, основна причина – це те, що я сказав. Якщо у вас є команда людей, які, в принципі, не дуже шарять в JavaScript, так, наприклад, там, бекенщиків, так, джаверів, які прийшли, які у вас є, і ви хочете їх просто кинути, і вони почали робити, так, і вони скажуть, що це таке, ми не шаримо, що це таке, і так далі. То їм треба це підносити як, по-перше, готове рішення, в якому їм не треба буде лазити по NPM, вишукувати собі ліби, так. І, по-друге, це має бути схоже на їхню улюблену Java, так. Тому Angular тіма вирішила заадоптити TypeScript. Не тільки тому, TypeScript дозволяє
додає типізацію, так, і знову ж таки редюсить кількість помилок, які може зробити людина, яка в принципі в JavaScript не сильно до цього варилася. Основний мінус Angular 2 це те, що він в беті. Він був дуже довго в беті, і типу ми всі на нього подивлювались. І навіть на сьогоднішній день я б сказав, не дивлячись на те, що цифра вже 5, він все одно ще в беті. Типу, багато яких речей все ще змінюється, дописується, щось ще не працює і так далі. Але, типу, у нас немає особливого вибору з цим. Коли тебе ставлять перед фактом, що твій проект на Angular 2+, типу, тобі треба з цим миритись. Але чуваки із Angular 2 зробили одну дуже цікаву річ, яка, в принципі, як на мене, змінила усе взагалі. Це типу, killer фіча, так? Це вони додали RxJS, тобто функціонально-реактивне програмування. І більш того, окрім того, що додали, вони фактично весь фреймворк побудували на ідеї цього функціонально-реактивного програмування, на RxJS. І це зробило, в принципі, Angular 2 єдиним таким в своєму роді, одним із, ну, типу, невеликої кількості фреймворків, яка повністю базується на ідеї функціонально-реактивного програмування. Тобто взяли RxJS, додали до нього архітектуру, додали все, що типу, може бути із коробки, раутери, там lazy loading, таке інше, і вийшов фреймворк, який ми можемо прямо зараз використовувати. Redux, так, ми можемо з цим використовувати і Redux, але навіть ще більше круто, тому що це буде Redux, який також оснований на RxJS, тобто на реактивних стрімах. Він називається NGRX, зараз це ліба, яка набирає оберти, так, і зараз я буду вам показувати, як це все виглядає. У мене є аплікуха, я її зробив, типу, для того, щоб вам це продемонструвати. Вона комбінує ідеї із React-у, і, ну, типу, це демонстрація того, як ідеї із React-у комбінуються в Angular 2. І, типу, ідея моя в тому, що можливо комбінувати React і Angular 2, але в Angular 2. Тобто брати ідеї із React і використовувати їх в Angular 2, але на базі вже реактивних стрімів. І це робить такий, ну, це дуже потужний такий коктейль, я зараз це продемонструю. Тобто якщо хтось із вас розробляв на React і Redux, ви, по-перше, знаєте, що... Так, в мене є тут логін пейджа. По-перше, ви знаєте, що круто це Redux тулзи, так? О, треба перезавантажити сторіночку, щоб вони підтягнулися. Redux тулзи дозволяють нам дебажити нашу аплікуху, бачити цей стейт, про який я казав, глобальний, так, у вигляді звичайного об'єкту, дивитися, як він змінюється, так, дивитися на івенти, які відбуваються, використовувати так званий time travel debugging. Давайте я зараз покажу. Ну, я зробив для прикладу, ну, щоб це було цікаво. По-перше, форма – це те, що дуже часто, це найтиповіше, з чим нам доводиться зустрічатися. Ну, в Angular 2 є така штука, як реактивні форми. Я трошки пізніше про це розкажу. Я зробив типу character sheet для настольної RPG-шки. Так, хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, ну, уявіть, що це, типу, для RPG-шки ми заповнюємо дані, типу, про персонажа. Окей. Окей. Раса. Neutral. Ну, і, типу, його характеристики, які, типу, ми можемо тут змінювати. Ну, і, в принципі, ми можемо от прямо з цього Redux тулзів, так, дивитися, як змінювався наш стейт в процесі того, як я заповнював цю форму. Так? Тобто, фактично, це undo-redo із коробки. Ну, типу, щоб ви розуміли, додати типу, просто кнопку сюди, яка буде робити те саме, тільки вже в вашій аплікусі, ну, це взагалі як типу, пальцями класнути. Так? І я можу, в принципі, там кудись відмотати, запустити і подивитися, як це відбувалось. А, так, я видаляв там. Ну і бачите, що Redux State також змінюється в мене на очах. Я можу, наприклад, якщо я QC, я знайшов баг,
Я можу експортувати цей стейт у вигляді JSON, скинути розробнику, сказати, чувак, подивися, там щось поламалось. Як розробник імпортувати, так, і ну, типу, побачити, що саме відбувалося з цим стейтом, типу, що він поламався, що саме не так. Ну, я можу проаналізувати усі, типу, екшени, які відбувалися, і так далі, і так далі. Фіча номер два, ну, із крутих фіч, окрім того, що ну, от можливості дебагінгу, так, і контролю над стейтом вашої аплікухи, це так звана, ну, коротше, я можу цей стейт, оскільки все відбувається імютабельно, я можу цей стейт взяти і зберегти в local storage. І, наприклад, ви знаєте ситуацію, так, коли у нас є декілька табів, я заповнив цю форму, я переходжу в другий таб, і я повертаюся назад. І для того, щоб мої дані заповнені були такі самі, які були, мені треба або не видаляти цю форму із дому взагалі, не чіпати, так? Або ж, якщо я це хочу зробити нормально, типу приховати її з дому, а потім намалювати, то це вже починаються серйозні проблеми. Ну, так от в редаксі це буквально одна лінія коду, яка називається, ну, типу, це мета-редюсер, так? Редюсер, який вже готовий, я його просто додаю, він називається, типу, local storage, там, persist, там, щось типу того, так? І, наприклад, у мене пропадає світло, і моя аплікація закривається, бах. І я хочу зайти назад, і так, щоб ці дані були повністю заповнені, типу. Ну, як бачите, форма знаходиться на тому самому місці, тому що вона заперзістилась в local storage, і зараз цей стейт просто взяв і просто типу завантажився, і ну, мені залишається тільки продовжувати працювати над своєю формою. Тобто я можу оновити сторінку, типу вона там залишиться, так? Ну, також прикольна фіча. А більше того, я можу відкрити sidebar, наприклад, і це також збережеться, тому що це також частина стейту. От, давайте тепер швиденько подивимось, що там у нас всередині. Окей. Фух, я не впевнений, скільки там у мене часу ще є. Я намагаюся якомога швидше рухатись. Так. По-перше, CLI. Angular дозволяє, ну, типу, замість того, як в React нам все доводилось, типу, конфігурувати webpack із коробки, так, ой, не з коробки, а власноруч, так, у вас, мабуть, є ваш улюблений boilerplate, який ви використовуєте. Ну, типу, чуваки з Angular Team вирішили не паритись і не парити голову, типу, своїм користувачам-розробникам. Вони зробили таку штуку, як Angular CLI, типу, яка дозволяє там, це туза, так, яку ми ставимо, і вона дозволяє створювати проекти, так. Прямо, ну, там, як там, а, ні. Ось як я створював цей проєкт, так, вона просто, типу, хоп-хоп, і все готове. Тобто це фактично boilerplate, як Yeoman, так, тільки на рівні самого фреймворку. Більше того, якщо вам треба проапдейтити, наприклад, версію фреймворку, ви апдейтите версію цього CLI, і увесь набір, типу, всіх dependency підтягується сам. Давайте подивимось на структуру проекту. От у нас є package.json, як бачите, ніякого веб-паку, нічого. Це все приховане під капотом. Це є одночасно і фічею, і недоліком, тому що, ну, типу, ми не можемо більше ковирятися веб-паку. Для того, щоб ковирятися веб-паку, вам доведеться так звано еджекнути, типу, цей веб-пак. Це відключає проект від CLI. Ви вже не можете так, типу, легко апгрейдитись, але, ну, ви можете, типу, модифікувати цей webpack, але якщо ви подивитесь, то там просто жест, це велетенський конфіг, ну, з великою кількістю коментів, як, ну, коротше, краще цього навіть і не робити, реально. Тоді вже краще користуватися дійсно якимось boilerplate-ом. Але це підходить для проєктів, навіть для великих проєктів. Окей, як бачите, package.json. В сорсі у нас є есети, так, якщо нам щось треба, environment, це типу, якщо в мене є local, так, environment, development environment, prod environment, так. І от я зараз додав hot module replacement. О, до речі, я не показав вам hot module replacement. В веб-паку, о, блін, зараз. В React всі ми любимо
hot module replacement. Це коли типу ми можемо змінювати аплікуху без повного перезавантаження, так? Прямо на льоту і дивитися, як вона змінює стейт, типу, нашої змінювати код і дивитися, як він змінює стейт. От зараз я розміщу. А ні, не це я маю розміщувати. І, наприклад, у мене є character sheet, так, і я хочу змінити це слово. Окей, ось де воно. Я несу свій свій улюблений редактор сюди. Так, почекаємо, поки воно завантажиться. Compile successfully. Окей. Аплікуха завантажилась. Все, готово. Пах. І воно вже тут. Типу. Ну і в принципі я можу отак і тримати свій браузер відкритим, так, і ходити тут там, і модифікувати якимось чином компоненти і дивитися, як воно змінюється. Ну, наприклад, я хочу додати ще третій гендер, там undefined. Цікаво, підтягне чи ні. Так, підтягнуло. Супер круто. Ну, типу, нічого не змінюється. Так, CSS точно так же. Ну, навіть сторіночка не перезавантажується, як бачите. От, це нестандартна штука для Angular CLI. І, ну, типу, я в цій аплікусі поєднав це грамотно. І я її, звичайно, пошарю з вами через GitHub, ви зможете це використати для своїх там проєктів, як захочете. Окей, в аплікусі у нас є core, те, що стосується всього, та, ой, те, що головне, так, там якісь, я не знаю, layout, так, сайдбарчики, тулбарчики, таке інше. Є shared, це типу те, що будуть використовувати всі інші модулі. Є, типу, побиті по модулях фічі, так, ну, ось у нас є аутентифікація, сам характер, так, персонаж, і, типу, якісь там, редюсери головні, ну, типу, з цих редюсерів будуть інжектитись редюсери в аплікуху, я зараз це покажу прямо в коді. Окей. У нас є редюсери, оу, це не то. Тут ми беремо редюсер із лейаута, із ауса, із характера, так і експортуємо їх в усю аплікуху. Давайте подивимось на, ну, типу, швиденько подивимось на редюсери із аутентифікації. Так. Це взято із стандартного NGRX прикладу, тому тут, типу, ну, те, як тут зроблено, воно трошки мені не сильно подобається, тому що можна, типу, це зробити простіше. Я для того, щоб вам було, типу, зручно, я ще навів приклади і свої, як це можна було б робити. Але ідея в тому, що у нас є певний стейт, так. Давайте подивимось на прикладі навігації краще. Core Reducers Layout. Так, ось у нас є layout, так, є для нього initial state, початковий state. Типу, show side now чи не show side now. Давайте подивимось в редаксі. О, треба знову ж таки. Редакс перший раз не. Редакс тулзи перший раз не підтягується, ну, в реакті так само, в принципі. Окей, тобто у нас є layout і є оцей show side now. Так, я коли його відкриваю, воно true. Тобто, навпаки, коли воно true, то воно відкрите. Коли воно false, то side now прячеться. І ось, типу, редюсер для цього. Якщо приходить action side now close, то він стає false. Якщо open, то стає open. Ну і типу, давайте подивимось, де він там стає close, де open. А ні, чекайте. Як це там робиться? Так, робити це. А ні. Окей, зараз. Core containers app. Як бачите, є контейнер і є компоненти. Це те, що я трохи зачіпав на першій частині. Контейнери і компоненти – це, типу, чисті компоненти, це, типу, чисті компоненти, так звані, або функціональні компоненти, або тупі. Вони тільки приймають певні інпути і аутпути. І, типу,
Тут, мабуть, я мав би розповісти про input і output, але, мабуть, я не буду сьогодні на цьому сильно заморочуватись, типу зупинятись. Input – це те, що ми передаємо в аргументі в компонент, так? Ось в такому вигляді. І output – це те, що виходить із компонента. Тобто це певні івенти, наприклад, якщо ми там по ньому клікали, так, то це буде виглядати приблизно так. І тут буде якась функція, яка буде викликатися, так, із певним результатом, типу, івентом, який звідси прийшов. Ну, вам це має бути усім знайомо. В принципі, схожа штука є і в першому Angular, і в самому React, і ідея така є всюди. Окей, у нас є тільки один open, який по дефолту false, але це input, і ми, в принципі, можемо цей sidenav використати десь і передати цей open. Подивимось. Open. Так, ось він. Ось де він і використовується в нашій в компоненті аплікухи, так. Як бачите, тут використаний цей компонент чистий, йому передається тільки значення open, і це все, що він має знати. І тут починається цікаво, тому що, ну, типу, ми бачили з вами редюсер цього сайдневу тільки щойно, і ми бачили, що там є певна властивість show sidenav, так? І ось ми починаємо посилатися на цю властивість. І оскільки усе є observable в Angular 2, то і посилання на цю властивість також буде observable. І, типу, наприклад, я хочу зрозуміти, чи показаний sidenav чи ні. Я витягаю із стору, селектаю його стан, layout, show sidenav. І, типу, я можу таким чином, оця штука, властивість компоненту show sidenav і в кінці door, типу, це observable того, чи відкритий sidenav, чи закритий. І, типу, мені тепер хочеться цей observable якось використати в моєму темплейті. Але це observable. І давайте тут я розкажу трошки про observable. Observable, всі ви використовували преміси, так? От observable — це, в принципі, як преміс, який можна декілька разів резолвати, так? Преміс звичайний резолвується тільки один раз, а observable може резолватись багато разів, так, повторюватись таке інше. Тобто це якийсь івент, який повторюється в часі. І тут я, типу, хочу трошечки відволіктися на ще трошки теорії по функціональному програмуванні. Це монади і функтори. Функтори, аплікативні функтори і монади. Можливо, ви чули такі терміни, і, типу, якщо не чули, то нічого страшного, вони вам все одно на практиці не знадобляться. Але, ну, типу, якщо чули, то вам буде цікаво, тому що я зараз розкажу, що це таке. І нарешті ви дізнаєтесь, що це таке, типу. Як я сказав, функціональне програмування, воно все про композицію. Нам треба композиціонувати функції. І, типу, все воно, всі ці ідеї, чисті функції, сайд-ефекти, все це направлено на те, щоб ми могли просто взяти і композиціонувати дві функції, так? І щоб ми не парились про те, що одна з них якось змінить стейт, і таким чином це нам не дає змогу її скомпозиціонувати нормально, типу, правильно? І одна функція мапить значення на інше значення, так? Тобто вона приймає якийсь тип і повертає якийсь інший тип. Все просто, так? Наприклад, це чиста функція. Але в функціональному програмуванні немає таких речей, як, типу, там об'єкти, так, які змінюються і таке інше, тому уявімо собі, що у нас іще є якийсь додатковий контекст для цієї функції. І цей контекст, він стосується виключно цієї функції, а не типу даних, які ми використовуємо. Контекст цей може бути різним. Наприклад, контекст того, що значень декілька, так? Це масив. Контекст того, що значення може прийти не одразу, це проміс. Контекст того, що значення, так, яке приймається функція, вона, типу, якось змінюється в часі, тобто може там прийти зараз, може прийти потім, може прийти ще раз, може приходити часто, може приходити рідко.
І навіть такий контекст, коли, ну, типу, тут у нас коробочка з багатьма значеннями, так? А от уявіть собі, що ця коробочка з необмеженою кількістю значень, безкінечністю значень. І кожному з цих значень буде відповідати певна, типу, відповідь. І, в принципі, тобто, сама функція є також таким контекстом. І це називається, в принципі, функтор, тобто штука, яка має певний контекст, так, і ми можемо замапити на цю функцію, ми можемо замапити певну функцію з певним контекстом на цю штуку. Тобто масив є функтором, проміс є функтором, observable є функтором, і функція є функтором. Ми можемо, типу, взяти функтор, замапити на нього певну функцію і в результаті отримати ще один функтор. Наприклад, типу, якщо я, типу, 1, 2, 3, так, замаплю функцію плюс, так, то вийде там 2, 3, 4. Окей, тут все зрозуміло, так? Проміс, map, в промісі це zen. І, в принципі, я впевнений, що ви всі використовуєте проміс. І, типу, ви пишете, що окей, коли я зроблю запит на HTTP, потім, коли він прийде із цим запитом, тобто, фактично, ви мапите, типу, відповідь від HTTP на певну функцію. І більше того, ви можете потім дописати, типу, zen, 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 і зробити таку певну ланцюжок так дій, який буде відбуватися з цим результатом. Тобто, тут також очевидно, що ви мапите певне значення в певному контексті, бо це проміс, типу, на певну функцію. Так само з observable. Якщо ви, типу, хочете, типу, щоб по кліку на певний елемент щось відбулося, ви так само використаєте map. Тут вже не буде використовуватись zen, тому що observable чуваки подумали перш ніж це зробити, так, на відміну від промісу, і зробили це в відповідності до класики, тобто тут це буде робитися саме через map. Тобто, якщо ви хочете по кліку на observable зробити там ще щось, то це ви будете робити через map. Ну і, типу, функції map – це буде композиція двох функцій. Тобто, результат першої функції ви будете передавати в іншу функцію. Тобто, map для функції, функтора функції буде, типу, композиція. Сильно не заморочуйтесь. Я думаю, що ідея в загальному зрозуміла. Окей, і, типу, є іще, якщо до цього мепу іще додається flat map, тобто, ну, наприклад, у вас є проміс, і ви в результаті цього промісу додаєте плюс один і робите іще один запит, так, повертаєте. І, ну, я впевнений, що всі ви таке робили, так, і потім ви можете знову поставити zen і цей результат буде автоматичним магічним чином знову розгорнути, типу, в просто результат, не дивлячись на те, що ви тут передавали, типу, ще один проміс, так? Це тому, що map і flat map для промісу вони неявні, вони замінені на zen. Але насправді тут відбувається отаке. Flat map. Map. Flat. А, ні. І subscribe. Приблизно так, якщо переводити на функціональні або observable, так, терміни. Ну, якщо ви використовували вже observable, ви знаєте, що якщо ви здійснюєте якийсь call, потім ви хочете щось з цим результатом зробити, а потім ви хочете зробити іще один call, то ви використаєте flat map. Що воно зробить? Воно замінить, типу, розгорне той результат, який ви повертаєте, і в наступному мепі ви вже зможете використати вже результат оцього другого колу. Тобто це означає, що ви можете легко композиціонувати оцей контекст. Контекст в даному випадку observable – те, що значення приходить не одразу, або якось в часі воно розтягнуто. І, типу, ви можете це композиціонувати завдяки map і flat map. Як тільки є map і flat map, це означає, що це монада. Типу. От монада – це штука, яка мапиться і flat мапиться. Функтор – це штука, яка просто мапиться. От, тобто, в принципі, масив також є монадою, тому що, ну, типу, не класичний джаваскриптовий масив, але його також можна легко перетворити на монаду. Наприклад, у нас є масив, як буде виглядати flatmap для масиву? Наприклад, у нас є масив,
ми його хочемо зафлетмепити на інший типу масив, так, ми будемо повертати інший масив, який буде брати таке саме значення і додавати до нього ще одне значення. І в кінці воно буде розгорнуте, тобто flattened, до ще одного масиву, типу, який буде включати кожне із цих двох значень. Тобто 1, 2, 2, 3, 3, 4. Так? В лоудеші є flatmap, я думаю, що може хтось із вас це використовував. Зручна штука, і це типу демонстрація того, як масив може, в принципі, розглядатися як монада. От. І тому, повертаючись до нашого прикладу із observable, у мене є observable, так, show sideNav, але я хочу його використати як конкретне значення. Тобто тут буде або true, або false, а не observable true або false, так? І мій компонент він очікує якраз, зараз відкрию його. Він очікує якраз boolean значення, так, а не observable boolean. І тому в Angular є така класна штука, як async pipe. Ну, типу, я не буду, ну, типу, коротше, pipe це отака річ, так, яка дозволяє мені якось змінити, наприклад, форматувати дату, там, я не знаю, якби це була дата, так, або там форматувати як телефон, так, і так далі. От async pipe дозволяє мені розгорнути оцю observable монаду, так, і дістати конкретне її значення. Тобто сюди передасться вже конкретний boolean замість observable. І, ну, типу, як бачите, це працює, так? Я зараз ще дуже швиденько зупинюсь там. У мене ще є час, Джейн? Ти тут? Окей, я зараз дуже швидко зупинюсь на ефектах. Тому що, ну, типу, на прикладі цього можна буде відчути, типу, всю потужність цих обзервоблів, так? Наприклад, ну, типу, що таке ефект? Це штука, яка, в принципі, додається в NGRX, так, до класичного редаксу. І це, наприклад, якщо у вас є певний івент, який відбувся, і ви хочете у відповідь на цей івент зафайрити іще один івент, або за певних умов зафайрити або той івент, або ж розбити цей івент на два івенти. І от що тут відбувається. У нас є стрім екшенів, так, ми їх фільтруємо. Ми дістаємо типу логін, тобто коли відбувається action логін, ми дістаємо payload цього екшену. Хто, типу, в редакції крутиться, той має знати. Ну, коротше, кожен action несе певний payload. Тобто, і це, в принципі, все, що має action. Або тип і payload. Тобто, у action є тип, ось ми його фільтруємо, і потім дістаємо payload, і потім ми беремо той action, який прийшов, так, і робимо запит. Тобто, якщо відбувся action логіна, нам треба зробити запит на сервіс наш, і відповідь в залежності від того, що відбулося, так, або ж зафайрити action login success, або ж action login failure. Так само тут. Якщо відбувся, ми фільтруємо екшени типу login success і перетворюємо їх на router navigate. Перейти там, тобто якщо відбувся success, перейти на стандартний раут. Redirect. Якщо у нас типу був або action login redirect, або action logout, то нам треба, типу, просто навігувати на логін. Ну, тому що, типу, юзеру треба залогінитись, він не допускається, правильно ж. Давайте, якщо в мене ще є час, то тоді я буду проходитись по, типу, по самому Angular. Що у нас є? У нас є TypeScript. І у нас є, типу, отакі анотації, так, які, в принципі, дозволяють нам додатково описувати ще певним чином ті речі, які ми робимо. Так. От, наприклад, я кажу, що це ефект. Так. Я зараз краще повернуся в саму серцевину. Так. От у нас є модуль, і я його описую саме за допомогою такої анотації. Сильно, типу, не заморочуйтесь. Все, в принципі, досить просто.
імпортуються модулі, в кожному модулі імпортуються модулі, які він буде використовувати. Провайдери – це типу сервіси, так, які він провайдить. Ну, цей корінний модуль, він трошки відрізняється. Давайте подивимось на інший, наприклад, на char модуль. Так. Мій. Що він імпортує, так, що йому знадобиться. От, як бачите, він тут імпортує раутер модуль і описує типу раути, як він буде їх використовувати. Store, тому що йому знадобиться типу звертатися до NGRX Store і типу ефекти. Окей. І декларує, ну, в деклараціях пишуться компоненти, які він експортує. Тобто, в принципі, здається, що тут все складно, насправді тут є тільки imports, declarations і providers. В деклараціях у нас компоненти, в providers у нас сервіси. І ще є, може бути експорт, якщо ми хочемо, щоб ті модулі, які будуть імпортувати цей модуль, щоб вони використали ці експортовані модулі, так? І подивимось на компонент. Компонент також описується через такий декоратор. У нього є селектор, у нього є типу темплейт. Темплейт може бути описаний прямо тут, inline, так? Тобто буде щось схоже на RxJS, так? Там якась дівка, так? Прямо тут. Це не проблема. Але, ну, якщо вас це лякає, можна, або якщо ваш темплейт досить великий, то можна його поміщати в окремий файл. Стилі, знову ж таки, можна inline, можна в окремому файлі. Інпути, аутпути я вже розказав. Тобто ви можете, коли ви, ну, от, наприклад, у цього char form є output submit. Тобто, і ось він імітається, так? Тобто це певний івент, який відбувається. І, в принципі, у мене кожен з моїх компонентів, він може мати або інпути, тобто те, що я туди в нього передаю, так, якісь значення, або аутпути, тобто певні івенти, які цей, на які можна підписатися, і цей компонент буде їх передавати назовні. Ну, от в даному випадку цей компонент, типу, передає назовні значення форми. І давайте подивимось, де він використовується. І як він використовується, ну і от так, ось він десь там в якомусь іншому компоненті, create char page, ось де він і ось цей submit. Ну, типу, круглі лапки, чи типу дужки, чи квадратні, оце якраз і сигналізує, чи це input, чи output. У input квадратні, у output круглі. Також досить просто, треба просто один раз втягнутися і все. Більше можна не заморочуватись реально. От, ну, як бачите, тут я передаю хендлер, який буде приймати це конкретне value, ось де воно, і воно просто в консоль кидається. Давайте спробуємо натиснути тут create. А, до речі, у нас є валідація, і якщо я кудись піду, то воно мені напише, що я маю типу заповнити це поле. Зараз воно required, але там можна реально по-хитрому зробити багато інших валідацій, там кастомних, які завгодно, наприклад. Custom Angular 2 Validation. Ну, типу, тут купа туторіалів, як це можна зробити. Окей, я натискаю Create, париться той Submit, ну і от в мене є, типу, усі ті поля, відповідно, зібрані і готові, які я заповнив, так, зібрані і готові для того, щоб бути відправленими на бекенд. Причому робиться це, в принципі, автоматично. Для тих, хто приходить в Angular 2 із першого Angular, ще така є штука, як директива. І якщо ви пам'ятаєте, в першому Angular директива – це фактично те, що є компонент, так? В другому Angular це вже компонент, а директива – це типу компонент, який не має темплейту. Тобто якась штука, яка навішується і щось там робить, щось там. Ну, але свого темплейту вона не має. Ну, тому що якщо вона має свій темплейт, то це вже компонент, логічно, так? І от в мене є директива connect form, яку я просто, вона знає, як під'єднати мою форму до redux state. І я ніде там, в принципі, нічого не прописував, я просто написав цю директиву і потім її використав в цій своїй формі. Вона знає, як, типу, дістати значення із форми і знає, яким чином зв'язати її із певним розділом у стейті. І цей розділ, назву цього розділу, я передаю отут. Тобто це реюзабельна директива.
Ви її зможете використати там, де завгодно, у своєму проєкті. Це взято стирено із, чесно, стирено із туторіала, типу, але я принаймні це зібрав в одному місці, вам буде зручно це, типу, розглянути, типу, як це все зроблено, і можливо вже на базі цього робити, типу, свої якісь проекти. Так, що там ще цікавого? Сервіси – це просто класи, так. Давайте подивимось на якийсь сервіс. Aus сервіс. Окей. Injectable сигналізує про те, що я його можу інжектнути. Так, десь якби я це прибрав, то це був би просто клас, і мені треба було його імпортити ось так. Але таким чином я даю змогу dependency injection Angular розглянути цей клас, так, після того, як я його додам в модуль, він зможе, я його зможу, типу, використати. Давайте подивимось, як це приблизно виглядає, як виглядає dependency injection в Angular. Aus service. О, ні, це не то. Так, наприклад, окей, компонент. Як контейнер. Тут по-любому щось буде. Так. Ось, наприклад, мені треба інжектнути store. І, типу, у мого компонента є конструктор, в якому я просто вказую оце приватне значення. Оце фактично і є ін'єкція. Тобто я просто вказую типу, тип, який мені треба, або назву класу, яку мені треба. Я її для цього імпорчу тут, але, ну, по факту вона не імпортиться, вона використовується тільки як токен, по якому буде вже реальне значення імпортатись. Типу. І, в принципі, усе інше, тобто, наприклад, якби мені тут був треба aus сервіс, так, то я б написав private aus, окей, aus сервіс. І заінжектив би цей сервіс, і мій dependency injection би знав, що я хочу саме aus сервіс, і що я хочу, щоб ця зміна називалась, властивість називалась aus, і тоді б я міг би її використовувати так, this aus там, я не знаю, логін, так, логін, і викликати цей логін, а потім там map, і погнав там, що я хотів би після цього зробити, так. Ну і, мабуть, треба було ще сабскрайбнутись. Окей, приблизно так. Так, що ще цікавого, ага, роутер. Із коробки у нас є чудовий роутер, класна штука. Ми, типу, описуємо просто наші раути, так, ось де вони, наприклад, у мене є раут char, так, є, типу, дефолтний раут, куди, типу, перейти, так, not found раут. Як бачите, тут є така штука load children, і тут по-цікавому трошки описаний цей модуль, як його підвантажити. Це тому, що цей модуль не буде підвантажуватись до того, як він не знадобиться. Це, типу, ще одна фіча, яка йде із коробки. В React такого з коробки точно нема, і вам треба буде позаморочуватись для того, щоб таке зробити. А тут таке воно прямо співпрацює з цим раутером, так? І, ну, реально супер круто. Реально працює прямо з коробки, і поки я не захочу перейти кудись, що захоче оцей char-модуль, так, він не буде підвантажений взагалі. І розділення, роздроблення на бандли веб-пака робиться ну, типу, прозоро для мене, так, десь там під капотом, і це все супер, суперово працює, коротше. Окей, що там іще? Зараз я подивлюсь. Про TypeScript. Ми можемо використовувати інтерфейси, так, для того, щоб певним чином обмежувати себе і наступних розробників, так, коли вони будуть писати свої ну, типу, речі, які базуються на нас, на наших речах. Так. От, наприклад, я кажу, що форма – це char-модель. І зараз підемо подивимось, що це за char-модель. Як бачите, я описую, типу, що собою являє вже заповнена оця форма. Причому я кажу name, це або string, або null, null, sex, тобто ви всі зрозуміли, так, це або male, або female. Я можу отак навіть зробити, так, конкретні стрінгові значення, додавати, так, ну, вказувати, що воно може приймати лише конкретні стрінгові значення. І, типу, якщо я роблю помилку, пишу там третій якийсь, так, тип, то мені про це повідомить компілер. Я щойно це робив, я просто не відкривав компілер. А тут ще щось
Ну, коротше, я запевняю вас, що це так. Так само race, типу alignment, так. Причому я тут можу, наприклад, написати або будь-який інший string, так, або number. Ну і, типу, таким чином я, в принципі, можу описати будь-яку складну конструкцію, так, типу даних, які складаються із інших типів даних. Ну, наприклад, alignment – це також міг бути не тип, а ну, type – це alias для type, тобто просто синонім для type. Якби я хотів, щоб це був конкретний якийсь складний тип, то я б написав отак – alignment, і, наприклад, у нього є title цього alignment, так, який також є стрінгом. І, наприклад, там є ID-шник, так, який є номером. Ну і, коротше, я би міг би це використати. І так далі, і так далі. Це супер круто, тому що, ну, в подальшому, якщо хтось із ваших там колег захоче неправильно використати цей alignment, передати alignment, якого не існує, так, то йому не дасть це зробити, по-перше, сам компілер, а якщо компілер це пропустить, транспілер, то lint не пропустить. Angular CLI із коробки додає linting. Я зробив, щоб коли ми викликаємо prod, зараз покажу, коли ми викликаємо npm run build, то lint запуститься сам, перевірить ваш проект і видасть вам помилки, якщо вони б, типу, були. В Angular є така штука, таке поняття, як Just-in-Time Compiler і Ahead-of-Time Compiler. Коротше кажучи, Angular тіма подумала, посиділа і вирішила зробити так. Давайте зробимо компілер, який буде, типу, швидко компілювати аплікуху, але аплікуха буде повільно працювати. Це для девелоперів. А коли вони захочуть її скомпілювати повністю, вони будуть запускати, типу, production build, і вона буде, типу, повністю там все буде компілюватись, всі компоненти, на льоту нічого не буде відбуватись, і, типу, аплікуха буде льотати, так? І, ну, в принципі, і тим, і тим. На практиці це виявилось не такою вже й гарною ідеєю. Так, я тут краще. Тому що, чому? Тому що цей Ahead of Time Compiler, він не пропускає ті проблеми, які пропускає Just in Time Compiler. І, ну, в принципі, Angular тіма клянеться, що це тільки поки що, і що в найближчому майбутньому це, типу, зміниться. Давайте спробуємо запустити prod. Ой, не prod, а build. Зараз запуститься linter. Якби я використав щось там, десь там не так, і, типу, у мене є ціла купа налаштувань, насправді, які я можу тут, де тут TS Lint, ось він, які я можу для свого проєкту, типу, там, налаштувати, так, вплоть до, там, скільки максимальна довжина лінії, там, яким чином, там, спейсі, таби вставити, чи, ну, коротше, все, що завгодно, налаштувань дуже багато, ті, хто юзав, ті знають, о, фу, нічого собі в мене. Капець, я запушив аплікуху, яка має лінтові проблеми. Ну, нічого, я зараз їх пофікшую. Це нічого страшного. Ну, і до того, що, здається, можна лінтер прибрати. Поки що. Давайте приберемо. А, нічого страшного. Подивимо, що він тут показав. Селектор компоненту має бути названий в кебаб-кейсі. Бачите, типу, тут все серйозно. Space indentation, там я десь тапчик поставив. Implement lifecycle hook. Типу, я десь не зробив lifecycle hook, хоча я, типу, вказав, що це інтерфейс, який має, типу, що цей компонент має, типу, цей lifecycle hook. Я зараз покажу, як це робиться. Наприклад, я хочу, ну, типу, всі ми знаємо, що таке lifecycle hook, так? Таке є, в принципі, і в React. Це, наприклад, я хочу, щоб в певному компоненті щось відбулося, коли він тільки ініціалізується. Це, типу, lifecycle hook на init, так? І в Angular для того, щоб це зробити, мені треба сказати, що компонент наслідує певний, розширяє певний інтерфейс. От бачите, як ви бачите, тут я зробив ng-onInit, але компонент інтерфейс не імплементує. І мені треба зробити отак, implements onInit, для того, щоб це правильно, типу, запрацювало. Ну і інжекнути тут onInit. І оце саме те, про що мені щойно казав лінтер. І от тепер це, типу, правильно. Ну і, наприклад,
якби це був там, я не знаю, on destroy, так, ng on destroy, типу, то мені треба було ще тут додати on destroy. Ну і коротше, так, трошки, знову ж таки, щоб обмежити кількість помилок, яка може виникнути при написанні вашої аплікухи людьми, які, типу, не дуже уважні, так, скажімо так. Ну і нам в тому числі, типу, реально уважним чувакам також інколи треба допомога компілера, так. Окей, збілдилось, давайте спробуємо. Так, подивимось, по-перше, це в dist, folder, directory, і захостимо цей folder. Dist, окей, на 3001. Окей. Окей, все працює. Ну, тут зараз все вже набагато швидше льотає. На маленькій аплікусі це не буде помітно, на великій аплікусі це буде дуже добре помітно. Так, спробуємо щось записати, перезавантажити сторінку. Воно все ще тут. Супер. Відкрити, перезавантажимо. Окей. Ну, реально, фіча. Я, мабуть, буду закінчувати, так? Може, у когось є якісь питання? Я пошарю із вами доступ на цю репу і пошарю із вами багато статей на тему Observable і FRP і Monad, так, там, кому цікаво, типу, зможе почитати. Ну і я сподіваюся, що комусь ця доповідь буде корисна, щоб почати, типу, роботу із Angular 2, але в React Way, типу. Тобто це фактично робить нас framework-agnostic. Тобто ми, в принципі, з одним і тим самим підходом розробляємо, але на цей раз вже в Angular. І комбінуємо ідеї React і Angular, його RxJS в одному проєкті. Хтось ще тут є? Крім мене. Як мінімум, думаю, всі є. Просто все. О, супер, супер, бо я вже злякався трошки. Окей. Ну, це, мабуть, все, якісь питання. Окей, питань нема. Ну, надсилайте дуже питання цікаво. Тоді. Що? Ти дуже все детально розказав, окей, тому от на мене все клір дуже. А, ну все, тоді.